праведник народів світу, громадсько-політичний діяч, священнослужитель, зарахований до лику блаженних, Климентій Казимир Шептицький. Народився 17 листопада 1869 року у селі Прилбичина Львівщині. У багатодітній сім'ї графа Яна Кантія Шептицького та Софії Людвиги Цицилії. Найстарший брат Климентія Роман став митрополитом Андреєм і очолив церкву українців греко-католиків. Станіслав удостоївся слави у Першій світовій війні на фронті з Російською імперією, керував відновленням війська Речі Посполитої, очолив Польське міністерство оборони. Олександр і Леон пішли стежками батька, були аристократами та зем'янами. Казимир здобув гарну освіту, закінчив гімназію у Кракові, навчався в університетах Кракова, Мюнхена і Парижа, отримав ступінь доктора права. Отримавши диплом, Казимир повернувся додому, щоб допомогти батькові з господарськими справами. Працював адвокатом, став депутатом австрійського парламенту. Казимир був бажаним гостем у домах європейської знаті, світських салонах. Постійно мусив відбиватися від надокучливих знайомих, які мріяли його оженити. Втім, уже за декілька років на Галичині поширилася сенсація. Року 1911-го преса від Львова до Відня писала: «Казимир, граф Шептицький, іде до монастиря». Року 1912-го Казимир прийняв рішення змінити обряд на Східний і вступив у греко-католицький монастир у Кам'яниці, на Балканах. У листах до родини Шептицький-молодший згадував, що він зрікся світу політики, громадської діяльності та бізнесу і вирішив піти в монастир через бажання допомогти братові митрополиту в його діяльності. Року 1915-го Казимир, граф Шептицький, отримав священичі свячення і відслужив свою першу літургію у греко-католицькому храмі у Прилбичах. Монаше та священниче ім'я узяв на честь папи римського Климента, який наприкінці першого століття загинув мученицькою смертю у Криму. До 1939 року отець Климентій активно відроджував монастирі чину святого Теодора Студита. На початку 30-х років перевіз до Львова церкву з села Кривка Турківського району і на Львівському Кайзервальті почав створювати чернечий осередок для монахів-студитів. При цьому був надзвичайно скромною людиною. Разом із монахами чергував на кухні та в монастирі, носив дуже вбогий одяг. У келії мав тільки залізне ліжко, шафу, столик і клячник для молитов. У передвоєнні роки отець Климентій став незамінним помічником для важкохворого митрополита Андрея. Глава церкви хворів на туберкульоз кісток. У другій половині 30-х років він уже не міг пересуватися самостійно, а на початку 40-х уже майже не володів руками та ногами. Брат не залишав брата ні на крок. Виконував функції і писаря, і близького повірника, і сповідника. Взагалі війна була нещадною до родини Шептицьких. Року 1939-го більшовики у Прилбичах вбили брата Леона та його дружину Ядвігу. У 40-му році німці розстріляли в замості брата Олександра. НКВС стратив і двох небожів братів Шептицьких. Під час Другої світової війни Андрей і Климентій Шептицький рятували львівських євреїв. У монастирях переховували понад 200 дітей, яким роздали фальшиві документи з українськими іменами та прізвищами. Наприклад, син львівського рабина Курт Левін називався Роман Митка, пізніше Роман Матковський. Адам Даніель Ротфельд згадував: брати Шептицькі надавали допомогу, ризикуючи власним життям. Одним із врятованих ними був головний рабин військово-повітряних сил Ізраїлю, а пізніше головний рабин Аргентини Давид Кагане. Коли радянський уряд взяв курс на ліквідацію унії, 11 квітня 1945 року заарештував всіх греко-католицьких єпископів, а священників став схиляти до об'єднання. То Климентій Шептицький фактично став на чолі церкви. Він закликав не коритися тиску та зібрав підписи священників з проханням звільнити заарештованих і припинити переслідування греко-католиків. 5 червня 47-го року 78-річного Климентія заарештували радянські спецслужби. Просто в келії, під час молитви, звинувативши в антирадянській діяльності та співпраці з ОУН. Далі були півроку допитів і тортур. Але він не назвав жодного прізвища
і не пішов на співпрацю з владою. Засудили його на 8 років. Покарання відбував у сумнозвісному Володимирському централі. Помер 1 травня 1951 року у тюремній лікарні. Похований десь на церковному цвинтарі. Тіло кинули в яму і засипали землею, не залишивши жодних позначок. Монахам-студитам у 2000 році так і не вдалося відшукати його могилу. Року 1996-го Клементія Шептицького оголосили праведником народів світу за порятунок євреїв у період Голокосту. А 27 червня 2001 року Папа Римський Іван Павло ІІ беатифікував отця Клементія Шептицького. Життя Казимира графа Шептицького, блаженного священномученика Клементія Шептицького, важливе і для світських, і для духовних осіб. Його приклад є повчальним для політиків, підприємницький хист для бізнесменів, жертовність для чернецтва. Для українця він залишатиметься ієромонахом і братом митрополита. Для поляка – аристократом, для німця – австрійським політиком, а для юдея – праведником народів світу.